Любой адекватный человек, который даже не знаком с техникой безопасности, понимает, что это все закрытого типа. Там сколько там, 360, вот 240, я ж не знаю, я ж не электрик. У цьому будинку Сергій Осипенко мешкає понад 20 років. Розповідає, за цей час проблем у п'ятиповерхівці накопичилося чимало. Труби у нас там з дирками, тобто хтось в своє час отматував, постійно труби пробиті у нас, тобто все в хомутах. Міняти ніхто нічого не хоче, звісно. Обращалися в ЖЕК, називають там тисячі гривень, які треба вкинути для того, щоб це все поміняли. Вікторія Шаль живе на п'ятому поверсі. Проте у своїй квартирі вона добре відчуває сморід із підвалу. Там тече каналізація. До того ж, замість житловиків жінка ще й у під'їзді прибирає. Чому я повинна, якщо я плачу, я повинна вбирати сама. От я виходжу на свої площадки, вбираю, мою поли. Цей будинок – колишній гуртожиток, тому і проблемний, розповідають житловики. Щомісяця за комірне мешканці сплачують понад 9 тисяч гривень, а заборгували майже 100. Але від відповідальності комунальники не відмовляються. Участками труби були помінені. Діло в тому, що люди неправильно пользуються каналізацією, пищові відходи бросають. Із-за цього відбувається часто і засори каналізації. Ну, як би при обращенні жильців, вовремя каналізація прочищається. Найближчим часом у 105-му будинку запланована ревізія електрощитків. Навідається сюди й прибиральниця. Тетяна Писарєва, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».